копійка. Дивися, які ти маєш ще подарунки від Миколайка. Показуй, що це Розі? Відкривай. Ой, як запечатано. Ось так, ось так. Ой, це пряник, напевно. Дивись, яка краса, відкривай. Піднімай кришечку догори. Це пензлик, так. Можна розмальовувати. Ой, такий пряник можна розмальовувати. Покажи, дивись, бачиш? Пряник, на ньому намальована, дивись, яка гарна снігурочка. І тут можна малювати. Тут є фарби, так, їх розмочувати і розмальовувати. Відкривай. Знімай кульочок. Кульочок знімай. Дивись, яка краса, бачиш? Софійка, пробуй розмалювати. Давай. І отут малюй. Тепер отут малюй. Дійсно, малює. Пряник можна розмалювати. Візьми пензлик, іншу ручку, нам буде краще видно. Дивись. Береш водичку. Тоді береш колір. А тоді розмальовуєш ось тут. Ось тут малюй. Яка краса. Софійка, тобі подобається подаруночок? Красивий, так? Дуже красивий. Яка краса вийшла. Який красивий пряник Софійки получився, так? Личко зеленим. Ох, бідна снігурочка. Віка, дивись, яка красива машинка. Відкривай. Відкривай і витягуй. Тяни. Не витягнеш? Ні. Мама тобі допоможе. Ні. Машинка є. Помаленьку. Пульт, так. Машинка, значить, повинна їздити. А дивись, яка вона красива. Батарейку поставити? Зараз ми поставимо батарейку і підемо пробувати машинку, так, як вона їздить. Наша машинка так красиво світиться. Тут є кнопочка. Кнопочка, бачиш, ось тут. Охі! Клас! Яка гарна машинка! Співає, світиться! Ух ти, яка гарна машинка! Давай, пультиком включай, а їздить! Красива! Як танцює наша машинка! Софійка, подобається машинка тобі? Красива машинка? Софійка, тобі подобається машинка? Так. Кажи Миколайкові дякую, Миколайку, за подарунок. Дякую, папа, Софійка. Софійка, папа.